Ця кропивничанка Вікторія Прибура підписує книгу, яку придбала під час акції. Каже, прийшла підтримати захисників. Не будуть там наші герої захищати, не буде нас країни. Прийшли з чоловіком, придбали книжку «Історична правда, уголовне діло, кримінальна справа Стуса». Якщо наші захисники хочуть, щоб в них в бібліотеці була ця книжка. Акцію на площі Героїв Майдану та на вулиці Дворцова влаштували в рамках проєкту «Зброя особливого призначення», розповідає пресофіцер 3-го полку спецпризначення. Суть акції в чому? Є певний перелік книжок для того, щоб їх можна було придбати. Кожен бажаючий може придбати цю книжку і залишити її на стележі, і її передадуть саме для бійців 3-го полку. Ми в полку формуємо бібліотеки. І для того, щоб бійці, власне, читали. Це історична література, світоглядна, часто література та, що розвіє різні міфи. Вибрати книги можна ось із цього переліку. Тут два десятки книг – це історична та патріотична література, каже учасниця акції Оксана Червонея. Сумнівів ніяких не було, в принципі, долучатись до акції чи ні, тому що ми з нашими хлопцями вже 6 років, можна сказати, воюємо разом. Тому все, що які у них ідеї з'являються, ми, звісно, їх підтримуємо. Ну і так само вони, якщо щось у нас якісь ідеї, то вони з нами скрізь. Тому сьогодні ми тут. За придбану книгу люди отримують ось такий подарунок від спецпризначенців, показує Оксана Червона. Каже, поряд збирають гроші на медобладнання для пораненого бійця. Суть акції така, що люди віддають нам свої книги, інші люди приходять, ці книги купують, кошти, які ми збираємо цього розпродажу, йдуть на допомогу нашим пораненим військовим. Зараз ми збираємо нашому Міші береги, це наш поранений боєць 40-го батальйону, під Дебальцево він отримав мінно-вибухову травму хребта і зараз потребує дуже вартісної реабілітації. Купити книги можна і в цій книгарні на вулиці Дворцова. На кожній придбаній книзі клеять ось таку наліпку. Там служать і служили мої друзі. Тому будь-яка можливість допомогти полку в межах тих, які я можу, я це намагаюся робити. Тому вирішив придбати 2 книги – «Сунь Цзи. Мистецтво війни» і Горліса Горського «Холодний яр». Під час акції усі охочі могли оглянути військову техніку та зброю. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.